Ви думаєте бути суддею в маленькому Макарові в Київській області бути погано? Ви тільки подивіться навколо. Ну що, гарно? Пішли. Ты из машины выходишь. Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро. Я отвечу за то, что я ездил пьяный. Сплачу 3400 штраф. Или максимум 500, или сколько там. Мне похуй, я заплачу. Позволено правокурование. Мне похуй. Похуй, брат, похуй. Суддя Владислав Оберемко. Минулого тижня молодий слуга Феміди організував справжнє нічне шоу. Є реальне підозріння, що ви організована преступна група. І завтра я об этом, коли мене буде допрашувати слідователь, я об этом обо всьому розкажу. Що у мене є підозріння, що ви організована преступна група. А он знает расклад. Ти знаєш расклад? Я тебе ксиву показав. Держишь, у тебе був большой проблем. Погроза вбивством, водіння в нетверезому стані, втеча від правоохоронців. Владислав Оберемко. За 2 години порушив з півдесятка законів. Накатав, так би мовити, років на 5-7 за ґратами. Не по... по... брат, по... Але є одне маленьке але. Ви не можете обыскувати мій автомобіль. А вот покажи вас сюди. Ні, я вже показав. Ну, я не увидел. Суддя? Это интересно. Да. Это интересно, да. Это суддя. Зараз ми до тебе повернемося. Суддя, хвилиночку. Я одразу, що случилось? Чо, хто ви такі, чого мене останавлюють? Тобто, одразу, не здрасте, ну, без нічого. Угу. Сразу, ну, звісно, слышно запах алкоголя з машини. Говорить, зараз вам буде, достає з бардачка пістолет, заряджає його. Заряджає прямо? Да, знімає з передохранителя, передергує затвор. Из бардачка? Из бардачка, да. А это боевой пистолет, потому как оказалось? Нет, это пистолет Макарова ПМТ, ну, резина, резиновый. Травматический. Травматический. Да. Ну, с такого для расстояния, вы видели видео, да? Ну, конечно. С такого расстояния, как он на меня его держал, мог бы убить, ну, легко. Бывают люди разные, буйные и не буйные, но так, чтобы наставляли оружие, это да. Первый раз такое. Ось ці інспектори. Це лейтенант Олександр Шиденко та капітан Дмитро Красуцький. Просто що задають всі питання, чому я не стріляв. Ну, в першу чергу, це чоловік, в першу чергу, це отець, син, да? І мені в кожного стріляти, ну, як-то ж, теж поміть мені правильно, це живий чоловік. Він виконав мої команди, слава Богу. Убрати пістолет. Убрати пістолет, слава Богу. Я ще тебе застрелю. Не похуй, брат, похуй. Дело не в этом, понимаешь? Ты же понимаешь, друг, это реальный козлизм. Селище міського типу Макарів. Десь тут вершить правосуддя. Суддя Оберемко. Зараз я знайду цей суд. Буде дуже цікаво. Метрів 200. І там спросить... Розове здання буде таке. Молодий суддя Макарівського району на чорному BMW X5. Звісно, це перше, що кинулося в очі. Сотні тисяч гривень, більше мільйону. Скільки заробляє суддя, я поки що не знаю. З'ясую на місці, в Макарові. Але точно, офіційно на таку чорну іграшку держслужбовцю не заробити. Кожен із вас це знає. Тому перше запитання, яке лежить на поверхні. Що ж там такого в цьому Макарові? 30 кілометрів від Києва, СМТ Макарів. Розташований на березі річки Здвиж. Мабуть, тут дуже красиво. Та й до столиці недовго їхати, тим більше на такій машині. Ось він, Макарівський районний суд. Заходимо? Ви з каналу 2 плюс 2. Да, програма «Люстратор». Повинні знати нас дуже добре. Да. А ви не підіймете? Підіймемося. Сумніваєтеся? Ні. Ні, ну все. Ні, сумніватися не треба. Ви в себе на роботі, я в себе. Ну все, тоді. Давайте займатися справою. Менше розмовляти. Ні-ні-ні, чекати не будемо. Чекати ми не будемо. Ми одразу все зробимо самі. Люстратор в Макарівському суді. Десь тут працює наш головний герой. Зараз подивимося, що тут до чого у них.
Оп. Здравствуйте. Зараз давай сразу перевіримо кабінет, тому що нікого ж не зачинено, напевно, так? Зачинено. Хто б сумнівався? Хто б сумнівався? А ну, ходімо. Ідемо в кабінет голови цього суду. Зараз будемо знайомитися. Ну, здравствуйте. А ви голова суду, напевно. Дуже приємно. Мене звуть Владислав Сидоренко. Програма «Люстратор». Олексій Віталійович. Ну що, розповідайте, як тут у вас справи? У нас погано справи, репутація суду постраждала. Постраждала? Де вона знищена? Це інтерв'ю, те, що я чув, час від часу, якщо чесно, мене вразило. Тому показуємо ми вам все це в режимі, так би мовити, прямого включення. Яка ж постраждала? Не тільки суду, всього суддівського корпусу. Ні, суддівський корпус знищений давно, а ваш суд учора. Ну, вчора, ну, на днях. І вона не постраждала. Ну що, розповідаєте, що думаєте? Були проведені збори суддів з цього приводу, з приводу такої поведінки нашого судді. Так. Всі судді мене підтримали, ми визнали її недопустимою, ганебною, такою, що принижує авторитет суду. Всіх суддів суддівської системи ми вирішили звернутися до кваліфікаційної комісії суддів. Ось, будь ласка, можете ознайомитися. Так. І що з цим далі? Дисциплінарна відповідальність. Слухайте, а чого так же ж не можна дисциплінарною? Ви що? Я одразу пояснюю своє здивування. Ось вона, система. Ви пам'ятаєте це? Я ще тебе застрелю. Не брат. І тепер що? Просити дисциплінарне покарання? Догану виписати судді цьому, так? Насварити його? Так виходить? Що відбувається? Так, можливість його подальшого перебування. Так, да, однією з форм дисциплінарної відповідальності є звільнення судді. Тому ми це... А чого це саме? А в встановленому порядку та можливості його подальшого... Мається на увазі, ви пропонуєте його звільнити? Ну, я не можу вказувати комісії, який захід стягнення їм застосувати до цього судді. А можна написати, наприклад, що ми пропонуємо звільнити його з посади судді? Кваліфікаційна комісія не займається відкриттям. Це зрозуміло. Мається на увазі не можливість його подальшого перебування, а звільнити з посади судді. Трохи згодом з'ясується, що Оберемко вже сам написав заяву на звільнення. Він написав, без збереження заробітної плати. Він, в мене, правда, в копії є, заяву написав на звільнення, яку здав до адміністрації президента, на жаль, тут не чітко видно. А коли здав? На звільнення. Коли здав? 2 березня. Переходимо до більш конкретного. Цифр. Він ще не подавав декларацію. А за минулий рік є? За минулий рік є декларація. Ну, у вас тут у суді? Звісно. А її можна подивитися якось? Я думаю, що ні. А чо? Ну, декларації не підлягають оприлюдненню. Ну, як це? Декларація ж це ж навпаки публічний документ. Як це не підлягає? Навіщо її заповнити, якщо не показувати? Вона в установленому порядку заповнена, знаходиться в особовій справі. Дайте, будь ласка, запит, ми на нього відповімо. Так показуйте зараз. Чо? Що тут такого? Це ж публічна інформація. Як це? Ви що? Зверніться до нас, будь ласка, запитом з письмом. Ми вам... Та я вам прямо зараз запит напишу. Будь від ласка. Руки. Будь ласка. Давайте. Ви що? Давайте з нами показувати декларацію. Що там у нього за X5, які там земля в нього у вас тут? Є в нього тут земля у вас в Макарівському районі? Я не можу вам зараз сказати. А у вас є? У мене є. Я її в декларацію зазначив. А. Супер. А свою декларацію покажете? Свою покажу, це я не вважаю. Так. Швиденько пишемо запит, підписуємо. Це що за справи? Невже хтось і досі думає, що від люстратора можна ось так відмазатися? О, дивіться, як гра. Ну і поки нам шукають особисту справу скандального судді. Запитуємо у голови. Сам він, як то говорять, хто що, як головою суду тут став. Ви вперше теж написали судді? Вперше, так, 5 років, 5-річний срок. І одразу головою вас призначили? Так. Вам пощастило? Напевно. Слухайте, супер, ви теж вперше на посаді? Вперше. Голова суду. Слухайте, а хто у вас батьки? Чи так доля випала? Феноменально! Вам так не здається? 21 ви закінчили інститут, і 24 ви там були секретарем суду, так? Де саме?
Ну, у господарського. У господарському секретар. Спеціально. Вас взяли просто на роботу? Потім спеціалістом був в Київському апеляційному господарському суді. Потім був заступником начальника управління забезпечення діяльності судової палати в адміністративних справах Верховного суду України. Це... Потім був начальником управління, да, за часів... За часів Онопенка? Да. А з Романюком? При Романюка? Коли вже ну, на той час Ярослав Михайлович був суддею просто цього суду. Ну, ось воно! Ви ж пам'ятаєте цих чудових людей? Верховний суд України, Кловський палац, пан Романюк. Забігаючи наперед, до цього замку я теж скоро буду вертатися. Ніхто ж не думає, що я залишив цю тему. Особову справу все не несуть. А на якій машині ви їздите? І ось, нарешті, перші ластівки. Декларація судді Оберемка. А скільки йому років? 82-го. 82-му? Це скільки? Це 20 скільки? 32. Батюшки, заробітна платня. 150 тисяч гривень. Це 15 тисяч гривень. Ну, менше, 13 з копійками. Батюшки, тут Q5. Бачив? Який ви суддя? Ти поняв? Одні прочерки. Нічого нема. Диві. Дивилися особисто справа? Не смішно, не сиди. Нічого нема. Нічого нема. Нічого нема. Одні прочерки, ти бачиш? Нічого нема. Нічого нема. Тут тільки Audi Q5 та BMW X5 теж. Двохлітровий, до речі, 150 кінських сил. 4 тисячі гривень у банку у чоловіка, ви поняли? Машина за 50 тисяч євро, 60 тисяч євро, там скільки там, да? А у банку 4 тисячі гривень. Не смутило, ні? На цьому поки що все, але вже у неділю. Виходить, що він не може бути звільнений юридично. Ну, напевно, що так. Продовження мого матеріалу. Факти та система. Він може вилітати, він може втікати. Його ж ніхто не контролює зараз. Не пропустіть! У неділю Люстратор 762. Підсумковий випуск.